Книга Буття, глава 22. І сталося після цих випадків, що Бог випробовував Авраама. І сказав він до нього: «Аврааме!» А той відказав: «Ось я!» І промовив Господь: «Візьми свого сина, свого одинака, що його полюбив ти, Ісака, та й піди собі до краю Морія. І принеси там його, цілопалення на одній із тих гір, що про неї скажу тобі. І встав Авраам рано вранці, і свого осла осідлав, і взяв із собою двох слуг та Ісака, сина свого, і для цілопалення дров нарубав. І встав, і пішов він до місця, що про нього сказав йому Бог. А третього дня Авраам звів очі свої, та й побачив те місце здалека. І сказав Авраам своїм слугам: «Сідайте собі тут з ослом, а я і хлопець підемо аж туди, і поклонимося, і повернемося до вас». І взяв Авраам дрова для цілопалення, і поклав на Ісака, сина свого, і взяв в свою руку огонь та ножа, і пішли вони разом обоє. І сказав Ісак до Авраама, свого батька, говорячи: «Батько мій!» А той відказав: «Ось я, сину мій!» І промовив Ісак: «Ось огонь та дрова, а де ж ягня на цілопалення?» І відказав Авраам: «Бог нагледить ягня собі на цілопалення, сину мій!» І пішли вони разом обоє. І вони прийшли до місця, що про нього сказав йому Бог. І збудував там Авраам жертівника, і дрова розклав, і зв'язав Ісака, сина свого, і поклав його на жертівника над дровами. І простяг Авраам свою руку, і взяв ножа, щоб зарізати сина свого. Та озвався до нього ангел Господній з неба і сказав: «Аврааме, Аврааме!» А той відізвався: «Ось я!» І ангел промовив: «Не витягай своєї руки до хлопця і нічого йому не чини, бо тепер я довідався, що ти богобійний і не пожалів для мене сина свого, одинака свого». А Авраам звів очі свої та й побачив, аж ось один баран зав'яз у гущавині своїми рогами. І пішов Авраам і взяв барана, і приніс його на цілопалення замість сина свого. І назвав Авраам ім'я місця того: «Господь нагледить», що й сьогодні говориться: «На горі Господь з'явиться». А ангел Господній із неба озвався до Авраама по-друге і сказав: «Клянуся собою, це слово Господнє, тому що вчинив ти цю річ і не пожалів був сина свого, одинака свого, то благословляючи, я поблагословлю тебе, і розмножуючи, розмножу потомство твоє, немов зорі на небі і немов той пісок, що на березі моря. І потомство твоє внаслідує брами твоїх ворогів, і всі народи землі будуть потомством твоїм благословляти себе через те, що послухався ти мого голосу». І вернувся Авраам до слуг своїх, і встали вони, та й пішли разом до Бершеви. І осів Авраам у Бершеві. І сталося по тих випадках, і сказано Авраамові так: «Ось також Мілка вродила синів Нахорові, братові твоєму: Уца, перворідного його, і Буза, брата його, і Кемуїла, батька Авраамового, і Кеседа, і Хазо, і Пілдаша, і Ідлафа, і Бетуїла. А Бетуїл породив Ревеку. Цих восьмерох породила Мілка Нахорові, братові Авраамовому. А наложниця його, а їй наймення Реума, вродила й вона Тиваха, Гахама, і Тахаша, і Мааху». Амінь.